Вітаю вас, друзі! Учора російські терористи вбили щонайменше 30 киян. Били цілеспрямовано по цивільних об'єктах і дуже хизувалися цим на своєму телебаченні. Российская армия нанесла массированный удар по предприятиям ВПК и объектам топливно-энергетического комплекса в Киеве и пригороде. Прес-секретар Владіміра Путіна Пєсков, який, я сподіваюся, подохне разом із ним, заявив, що це був удар у відповідь на українські атаки. Ответного удара вооруженных сил Российской Федерации по Киеву, другим населенным пунктам в контексте ударов, конечно же, исключительно по военным или околовоенным объектам. Насправді він частково має рацію. Росіяни дійсно б'ють по нам у відповідь на те, що ми захищаємося. Учора росіяни знищили дуже серйозні військові об'єкти, частину багатоповерхівки, де спали мирні люди, атакували склад Червоного Хреста у Києві, де зберігалося понад 320 тисяч одиниць гуманітарної допомоги. Згоріло видавництво разом із книжками, пошкоджень зазнала і друкарня, декілька мереж магазинів залишилися без товарів, тому що росіяни їх знищили. А тепер порівняйте це із тим, як Сили безпеки та оборони України завдають ударів по так званій Російській Федерації, атакуючи виключно військові об'єкти, в той час як російські терористи полюють на цивільних у Херсоні, у Запоріжжі, атакують громадський транспорт, або, як учора, вони завдали удару шахедом по басейну, в якому в той час плавали люди. Поки Україна винищує російські нафтопереробні заводи, окупанти атакують українські цивільні заправки. Російські військові вбивають наших людей кожного дня. Вони вбивають наших дітей. Вони знищили цілі українські міста. Усе це вони робили під мовчазну згоду звичайних росіян, які зараз раптом почали прозрівати та казати, що вони ледве виживають. Борьба за виживання, чесне слово. Что, бензина в стране нет? Мы эту нефть сами добываем. За усе потрібно платити. І за атаку на Київ росіяни також дуже боляче заплатять. А щоб ціна за російську агресію постійно зростала, обов'язково зробіть донат. У нас є невеликий дефіцит по збору, ваші 2 гривні дуже потрібні, реквізити, як завжди, в описі до цього відео. Допомагайте українському війську. Ви приклад свідомих людей, які розуміють, що допомога війську сьогодні – це запорука нашого майбутнього. І що тільки разом ми зможемо виборювати нашу незалежність. Обов'язково долучайтеся до зборів на українське військо, навіть якщо ви можете задонатити мінімальний донат. Будь-які донати важливі. І важливо узяти і просто зараз підписатися на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Є прекрасна новина. Є таке місто Новоросійськ, там є порт. Це один із головних експортних хабів російської нафти. І там повністю закінчився бензин. І не лише там. Ні в Анапі, ні в Новоросійську, ні в Геленджике бензина нет. Великі проблеми у росіян починаються із дизельним пальним. І хоча офіційно немає заборони на його експорт, фактично він зупинений. А відсутність дизеля – це проблеми для того, щоб заправляти російську техніку військову, а ще це проблеми для сільськогосподарчого сектору. Меня просили работники сельского хозяйства поднять вопрос катастрофического состояния с обеспечением агропромышленного комплекса горюче-смазочными материалами. Все понимают. Якщо росіяни не зможуть заправляти техніку, щоб збирати врожай, ми з вами можемо побачити бійки не лише за бензин, а й за хліб. От би росіяни почали їсти одне одного, це було би прекрасно. Я увидела крик о помощи. Производство хлеба на некоторых заводах остановились из-за невозможности заправить транспорт и развезти хлеб в больницы, детские сады и прочее. Помимо этого, предприятия терпят убытки ежечасно. Коли Російська Федерація починала війну проти України, оці росіяни мовчали. Коли Російська Федерація перейшла до повномасштабного вторгнення, ці росіяни мовчали. Коли російська армія вбивала українських дітей, вони мовчали. А тепер вони починають говорити, бо не розуміють, що відбувається. Я очень хочу, чтобы мое сообщение долетело до Путина.
Я хочу пожаловаться. Владимир Владимирович Путин, что происходит в нашей России? Відбувається спеціальна військова операція із дебензинізації так званої Російської Федерації. Не розуміє, що відбувається і тимчасово живий пропагандист Соловйов. А теперь у меня вопрос тем, кто видит. Скажите, пожалуйста, а что у нас происходит на заправках? Вот просто понять хочу. Как это вообще возможно? Как это все возможно? Объясните мне, пожалуйста. Цікаво, що же произошло, складно сказати. Але черги, наприклад, у Читі, черги до автозаправних станцій видно навіть із космосу. Подивіться і просто оцініть масштаб. Оця довжелезна черга дещо нагадує. І я не знаю, хто змонтував наступне відео, але мені здається, це надзвичайно влучно. Киев! Русский город! Таллин! Русский город! Минск! Русский город! Вильнюс! Русский город! Варшава! Русский город! Наши МиГи сядут в Риге! Наши танки будут в Праге! Агресивні російські дегенерати усе ще не розуміють, що відбувається, які причинно-наслідкові зв'язки, чому їм доводиться жити у чергах. Я зараз не перебільшую, вони буквально живуть у чергах по декілька днів. Вчера не смогла заправиться. Я сегодня с 5 часов утра, я тут уже вот так и спала. Уже я что я только не делала. Короче, время уже, получается, 15 минут 9-го. Заправиться я не могу. 3-й день. Я доволі часто роздумую про те, як би могла розпастися Російська Федерація, яка б була на її території громадянська війна. Я думав про різні сценарії, але, здається, я помилявся, тому що перша серйозна громадянська війна у 21 сторіччі на так званій Росії почнеться саме із заправок. Отпусти! Так, машину мою не подвиньте, пожалуйста, только. Успокойся. Ну вот, пожалуйста. Небольшая драка за бензин. Когда бензина мало. Перебуваючи у чергах, нащадки Лермонтова та Пушкіна міряються тим, у кого вища культура. Насосала на зубы себе. Конечно, и Нахуй машину. иди. И на машину. Хорошо, скажу. У тебя бензин кончился? Да? Иди пососи, тебе нальют. Кадри із чергами на заправки у російських містах усе більше нагадують кадри із фільмів про апокаліпсис. І я зараз також не жартую, бо росіяни починають ставати у черги просто за звичкою, навіть коли немає бензину. Это в один конец, вон они там стоят. Это вот в другой конец стоят. Ну, в общем, нескончаемые пробки. И бензина, самое интересное, что бензина-то нет. Просто вот стоим, все надеемся на чудо. І це не поодиноке явище. Росіяни справді стають у черги до заправок, на яких немає бензину, сподіваючися, що він колись з'явиться. Сколько они будут стоять, неизвестно, будет бензин, не будет. Просто люди встают в очередь от безысходности, потому что бензин, скорее всего, просто заканчивается. Какие дела? Подекуди біля деяких заправок громадяни нафтової наддержави просто кидають свої автівки і йдуть геть. Таким чином вони завчасно собі забивають місце у черзі, щоб повернутися, коли бензин з'явиться. Якщо він з'явиться. Бенза нет, короче, будет только в полночь. И люди вот просто тачки оставили. Просто ставили тачки, все пустые. Все пустые, это просто апокалипсис какой-то. Додаткові проблеми у окупантів виникають, тому що заправлятися можна там, де є бензин, тільки у бак, а у каністру наливати пальне не можна. І що в такому випадку робити власникам сільськогосподарчої техніки, невідомо. Лишається тільки одне – давня російська традиція. И со шланга оттуда сосать, идти окашивать дом, да? И со шланга отсосать! І поки росіяни б'ються за бензин, у той самий час він є для, наприклад, шахедів, які атакують українські домівки, або, як у Запоріжжі, вдарили по басейну. Є пальне для російської армії. Очевидно, что
российской армии является приоритетом и для нефтяных компаний, и для регуляторов, которые нефтяным сектором занимаються. Пріоритетом також залишаються і російські чиновники. Для них існують окремі заправки, де звичайні росіяни не можуть заправлятися, а чиновникам дозволено. Заправка Роснефть возле ТЦ Сити-центр. Отгружают бензин только госслужащим. Вот у нас госслужащий поехал. Росіянам тривожно від такої ситуації із пальним. Вони здогадуються, що напевно щось іде не зовсім за планом. Можливо, далі ставатиме тільки гірше. І варто оголосити імпічмент Владимиру Путіну. Я, конечно, не Ванга, но, судя по всему, грядет что-то страшное. Особо тревожно. Андрей Викторович, тревожно. Тревожно. Импичмент действующей власти еще никто не объявлял. За таких обставин для російського керівництва є тільки одне логічне рішення – це припинити війну проти України. Тоді усі ці проблеми зникнуть і суспільство заспокоїться. Але поїхавший дєдушка, відірваний від реальності дегенерат Владимир Путін, збирається навпаки розв'язувати іще більше збройних конфліктів. Сполучені Штати Америки попередили Польщу, що Росія може готувати збройну провокацію протягом найближчих місяців. Про це повідомляє The Telegraph із посиланням на власні джерела та польське видання ОНЕТ. За даними співрозмовників видань, серед можливих сценаріїв атаки дронами по критичній інфраструктурі, імітація авіаударів для перевірки реакції ППО або гібридна провокація на кордоні. Не виключається навіть короткочасне вторгнення російських або білоруських військових під приводом помилки навігації або рятувальної операції. За інформацією джерел, у Москві розраховують, що Польща не відповідатиме силою, а погодиться на переговори. Однією із можливих вимог Росії може стати скорочення підтримки України, зокрема надання логістичних маршрутів для поставок озброєнь. Подібні попередження останнім часом також озвучували розвідка Латвії, прем'єр-міністр Польщі Туск, які заявляли про високий ризик ескалації найближчими місяцями. Те, що росіяни хочуть атакувати Польщу і знищити її як державу, це не новина. Вони сподівалися це зробити одразу після того, як мали захопити Київ за 3 дні і всю Україну за пару тижнів. Удар по Польше и странам Восточной Европы – это совсем не проблема. То есть это мы должны понимать. Жешу сжечь не проблема. Пшемысл, Санок, вот эти вот ссаные города Польши, где расположены военные базы нацистов, они должны пылать. Здавалося би, за таких обставин Польща має зараз активно співпрацювати із Україною, тому що у нас один спільний ворог, який бажає знищити і Україну, і Польщу. Але польська влада займається і далі провокаціями проти України. Зараз Польща відмовилася передавати нам літаки Міг-29 і буде їх просто утилізовувати, а представник канцелярії президента Польщі Навроцького назвав території України, західні території України, Малопольщею, що є імперським терміном. Уславлення Бандери, уславлення злочинців, які вчинили нелюдські злочини геноциду на Волині та у східній Малопольщі. Це не той шлях, який веде до західного світу, світу цивілізації, світу спільних європейських чи трансатлантичних цінностей. Ну а імперська поведінка – це, виявляється, європейські цінності і трансатлантична співпраця. Звісно. Ну, удачі їм. Нам же і з вами треба далі своє робити. Треба максимально допомагати українському війську та постачати йому найкращі дрони, проти яких нічого не можуть вдіяти російські засоби РЕБ. Для того, щоб більше наших людей лишилися цілими, і щоб росіяни страждали, і щоб відновлювалася справедливість, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали іще 150 нових FPV. Військовослужбовці 831-ї бригади тактичної авіації. Дякуємо спільноті Стерненка за надані нам дрони, за допомогою яких ми будемо очищати небо від російської мерзоти. Дякуємо. Бажаю здоров'я! Ми підрозділ перехоплювачів Group 7, батальйону безпілотних систем «Звіробій» 117-ї окремої важкої механізованої бригади. Дякуємо спільноті Стерненка і пану Сергію за чергову допомогу у вигляді 30 денних перехоплювачів «Одін». Вони будуть виконувати бойову роботу на Костянтинівському напрямку. Не забувайте донатити на Русоріс. Слава Україні! Бажаю здоров'я! Батальйон безпілотних систем «Ворон» з 100-ї окремої механізованої бригади висловлює щиру подяку спільноті Стерненка за постійну підтримку нашого підрозділу. Сьогодні ми отримали 100 крутезних FPV-дронів, які будуть нам допомагати знищувати ворога. Ви приклад свідомих людей, які розуміють, що допомога війську сьогодні –
це запорука нашого майбутнього. І що тільки разом ми зможемо виборювати нашу незалежність. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні! Героям слава! Російські виродки будуть і далі атакувати нашу країну. На жаль, іще будуть втрати. Та ми будемо бити так звану Росію усе сильніше і сильніше із кожним днем. І я закликаю вас зараз бути об'єднаними у війську або для війська та максимально допомагати силам безпеки та оборони України.